Останні хвилини до початку кастингу. Претенденти та претендентки заповнюють анкети. Прийшли сюди і цілі родини. На старті хвилюючого перевтілення моральна підтримка майбутнім учасникам проєкту «Я зможу» потрібна. Я хочу збросити лишній вес і набратися впевненості в собі, тому що мені це дуже мішає по житті. Появились багато комплекси, которые мешают мне не просто в обществе, но и дома. Усталость увеличилась. Хотелось бы очень найти в этом проекте себя, чтобы он мне помог. Я ее всегда поддерживаю в всех начинаниях. Если это хочется, нужно для себя, то обязательно поддержим. Для кожного учасника проекту це можливість не лише кардинально змінитися, а ще стати телезіркою на 4 місяці. Я одинока. Мені хочеться позитива, мне хочется общения и надеюсь на лучшее. Я решила принять участие в проекте, потому что это щекотит нервы, это во-первых, даже сейчас, это очень интересно, во-вторых, и в-третьих, я хочу пожить вне зоны комфорта. Вот для меня комфортно вот быть такой, я себя такой понимаю, но мне хочется побыть еще на 15 килограмм поменьше и посмотреть на себя со стороны. От проекта я жду мотивации. Ее не хватает в обычной жизни, ты ее теряешь через 2 недели и все. Заняття у фітнес-клубі, курси дієт, плавання та різні активності. І це ще не всі родзинки проєкту «Я зможу». Працюватиме з учасниками і психолог. А ще під час перевтілення за здоров'ям слідкуватимуть медики. Ідея заключається в тому, щоб показати на учасниках проєкту те, що змінити свою життя, набрати вес або ж похудіти, можна, не тратя на це огромных денег и больших финансовых ресурсов или же много времени. То есть нужно соблюдать элементарные правила, диету, физические нагрузки и, конечно же, образ жизни. То есть наша задача все это показать, что это все реально. Це буде проект перевтілення. Я гадаю, що ті 10 героїв, які з'являться на екранах телеканалу Z, дійсно зможуть за 4 місяці з себе зробити зовсім нових людей і саме вже до новорічних свят предстати перед телеглядачами, перед своїми рідними, зовсім іншими людьми, з іншими звичками, з тим, що вони дійсно стануть іншими людьми, як вони самі бажають. Ми спробуємо нашим учасникам дати за ці 4 місяці повний спектр того, що можна отримати від життя. У фіналі проєкту до створення нового образу перевтілених долучаться стиліст і візажист. Найкращого з учасників очікує подорож на 2 до Європи. Відібрати 10 претендентів мають вже найближчими днями. Потім за всіма їхніми змінами можна буде спостерігати на телеканалі Z. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал Z.